днів, відведених на уточнення своїх персональних даних, повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. При цьому день явки за викликом резервіста військового зобов'язаного визначається не раніше 14 днів з моменту надсилання повістки. Належне підтвердження оповіщення резервіста або військового зобов'язаного про виклик до ТЦК ТСП у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами поштового апарата, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цієї особи під час уточнення своїх облікових даних, або за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила до ТЦК ТСП іншої адреси місця проживання. Тобто, якщо протягом 60 днів громадянин України не уточнить свої персональні дані, зокрема адресу проживання, повістка може бути надіслана поштою на адресу, за якою зареєстрована, простіше кажучи, прописана дана особа. Окремо зупинюся на розмірах штрафів, які накладаються за порушення правил військового обліку і законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На громадянина накладається штраф у розмірі від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це, якщо станом на сьогодні, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Це, наприклад, неприбуття за повісткою, відсутність працівницького облікового документа, відмова від проходження ВЛК тощо. Тобто це порушить саме правила військового обліку. Правила військового обліку визначені постановою Кабінету міністрів номер 1487. На посадових осіб державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію накладається штраф у розмірі від 2000 до 3500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 34 до 59,5 тисяч гривень. Після прибуття у визначений час на дату до ТЦК та ТСП насамперед відбувається уточнення своїх персональних даних, внесення відповідних змін у військово-бухові документи та до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призивників та резервістів. Якщо військовозобов'язаний громадянин має право на отримання відстрочки, він має особисто відразу подати заяву на ім'я голови комісії ТЦК ТСП за визначеною формою, до якої відразу даються документи, які підтверджують право на відстрочку, або оригінали, або копії, завірені в установленому порядку. Перелік документів, які необхідно подати за кожною з підстав для отримання відстрочки, перераховані, визначені постановою Кабінету міністрів номер 560. Підстави для надання відстрочки, як і раніше, визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але порядок надання дещо змінений. Відтепер для розгляду відстрочки створюється комісія. Голова комісії – це начальник районного ТЦК ТСП, члени комісії – представники апарату структурних підрозділів районної військової адміністрації. Комісія вивчає отриману заяву та підтверджуючі документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову надання відстрочки. Про прийняте комісії рішення заявнику повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за визначеною формою. Окремо хочу зупинитися на відстрочці по догляду. Якщо військовозобов'язаний здійснює догляд, або постійний догляд за особами, визначеними в пунктах 9, 13, 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це догляд за хворою дружиною, дитиною або своїми батьком чи матір'ю дружини, якщо немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, або якщо має одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи,
або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язані та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, або якщо є членом сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Він має право на відстрочку від мобілізації. Здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних. Тобто відстрочка всім військовозобов'язаним не дається. Здійснює догляд хтось один.